яскравими танцями та драйвовими піснями вітають викладачів активні студенти. Святковий концерт до Дня працівників освіти пройшов у Прилуцькому медичному фаховому коледжі. Я хочу привітати всіх педагогічних працівників за те, що ми на сьогодні працюємо, за те, що нам складно, але той вогник, який є у серці кожного педагога, він горить. І саме головне, що цим вогнем, цією любов'ю ми ділимося із своїми студентами, тому що медична освіта, вона особлива, вона складна. Умови дистанційного навчання для нас не є простими, вони складні. Ми переходимо від дистанційного навчання, переходимо до очної форми навчання. І от сьогодні ми бачимо, що у закладі цей захід відбувається якраз в умовах найпростішого укриття. Тобто це говорить про те, що заклад є, заклад існує. Ми віримо у майбутнє наших студентів, ми віримо в нашу країну, в нашу перемогу. Це саме головне. Попри складні умови під час повітряної тривоги, майбутні медики змогли подарувати своїм викладачам справжнє свято. Як каже другокурсник Євген, для них це дуже важливо, тому що нам вчителі дають освіту в такий нелегкий час. Така нелегка у нас зараз освіта, це медична освіта, це дуже важлива освіта. Бачити усміхнені обличчя вчителів – багато чого варте. Тому такі урочистості для педагогів студенти організовують не вперше. Другокурсниця Анастасія зізнається, обрала складну професію. Проте з рідними викладачами освіту здобувати значно легше. В нас просто суперові викладачі, вони нам допомагають в будь-яких ситуаціях, підтримують нас, ми можемо в будь-який час до них звернутися і попросити про допомогу. Викладачка української мови та літератури Алла Нестеренко присвятила освіті уже багато років. Жінка каже, робота педагога нелегка, адже має свої особливості. Але зі студентами медколеджу пані Алла працює залюбки. Сучасний студент – це особливий студент. Взагалі студентами працювати дуже цікаво. Це молодість, це рух вперед постійно, це вдосконалення наше професійне. Наші студенти, я скажу, як викладач нашого закладу, найкращі. Аби висловити вдячність викладачам, у виступі брали участь майже всі студенти коледжу. Продемонстрували різноманітні таланти, а саме пісні, танці та комічні сценки. Кожен номер сповнений щирості та любові до своїх педагогів. У залі лунають бурхливі оплески. Сьогодні тут присутні й почесні гості. З нагоди такої урочистості колись зразковий випускник цього закладу, а нині народний депутат Валерій Дубіль подарував рідному коледжу необхідні витратні матеріали. Приємну місію передала депутат Чернігівської обласної ради Віта Солорева. Від себе особисто і від народного депутата України Дубіля Валерія Олександровича я хочу подякувати колективу за плідну роботу в умовах війни. Побажати педагогам професійного зростання, успішних учнів, особистого щастя і миру та перемоги нашій Україні. До святкування Дня працівників освіти у медколеджі долучився і Руслан Рустамов, депутат Чернігівської обласної ради. Ми сьогодні приїхали привітати перш за все учнів, тому що для нас в нашому пріоритеті це медики, це дуже головне для нашої країни, для нашої держави взагалі, тому що наша вся країна багатіє тим, коли здорова, багата нація. Свято у медколеджі вийшло по-справжньому теплим та зворушливим. Студенти вкотре довели, що вони віддані своїй справі та вдячні тим, хто їх навчає. А викладачі, у свою чергу, пишаються талановитими вихованцями. Сьогодні, в цей особливий день, у день напередодні Дня вчителя, це особливо приємно, що наші студенти нас цінують, люблять, і вітають.